Підтримай нашу збірну нескорених у Сіднеї. Мені це треба. Ну, прикольно з собою боротися. Що я точно не просто так туди їду. Трохи сумно і почуття змішані, але невідворотні. Сьогодні останній день літа. В авральному режимі батьки готують дітей до школи. Вже завтра, 1 вересня, і хоча більшість шкіл розпочнуть заняття у понеділок, залишилося мало днів, щоб одягти наново дітей. Тож часу сумувати за літом немає, у цьому пересвідчився Володимир Михайлов. Ми вийшли запитати у людей, як вони проводжають літо. Останній день літа на київських пляжах невелелюдно. Серед відвідувачів – рятувальники, спортсмени та завсідники київських зон відпочинку. Ми кожен день тут все одно буваємо. Раніше я пропливав 5 кілометрів тут, туди-сюди, а зараз, ну, все-таки мені 80. Так зараз я менше пропливаю. Поруч кияни, які поспішають на роботу. Проміняти трудовий день на пляж в останній день літа не зважуються. Треба йти на пляж. Ага, на картопль. Я вам пропоную замість роботи піти на пляж. Непогана ідея, але робота важливіша. З 13 муніципальних київських пляжів курортну естафету всі завершили, не добігши фінішу. Усьому винна кишкова паличка у воді. Загалом через неї Україні застерегли купатися на 164 пляжах. Хоча більшість відпочивальників це не дуже турбує. Тут говорять, що там якісь пляжі запрещені. Ну, в прошлому году було все зеленью покрите такою. Да, вода була грязною в прошлому году. А в цьому году, ви ж видите, вот водичка чистенька, все не так, як це. Кишечна паличка вам не страшна? Ні, страшно, ні в якому випадку. Підбивають сумні підсумки сезону і пляжні рятувальники. Цього літа у столиці потонули 56 людей, а загалом в Україні майже 1000 українців. Кожен десятий потопельник – це дитина. Із-за алкогольного п'яніння, потім нарушення правил, то запливають за буйки. Ну, і під наркотичним состоянням заходять в воду, і все. Останні сонячні дні ловить і спортивний майданчик у гідропарку. Столичні бодібілдери провели тут ледь не все літо. Ловимо останні, як то кажуть, хвилини, минутки цього літа. Займаємося, тому що далі осінь, буде холодніше. Ну, зимою теж працюємо, приходимо стабільно. Сидиш? Так, звісно. Зимку в морозі? Так, я тут на Никольській Слобідці. Я 3 кілометри сюди, 3 назад. А от київським комунальникам підбивати підсумки цього літа не доводиться. Однією з ознак київського літа була відсутність гарячої води. Про те, що в столиці колись можна було приймати теплі ванни, нагадують лише ось такі котловани. З ремонтом тут не квапляться. Підраховую доходи від літнього сезону в Укрзалізниці. Аби всіх українців відправити на південь, тут призначили 28 додаткових пар потягів. Лише з Києва до Одеси за літо з'їздило понад 620 тисяч пасажирів. Це п'ята частина столиці. З Одеси зараз ще менше, тому що ще люди залишаються в Одесі, ще рухаються на Київ. Тобто зараз поїзди на Київ, на Одесу вже йдуть з вільними місцями, тобто пасажиропотік вже спрямовується з морського узбережжя до мегаполіса. Ось він, останній поїзд цього літа з Чорноморської перлини міста Одеси повертається до Києва. Взяти квитки на цей потяг в літній сезон було вкрай важко. Пасажири тут усміхнені, загорілі, відпочили. Чудово, відпочивали в Одесі, мріємо вже вийти на роботу. Завтра вже в шубу будемо одягати? Ну, мабуть, що так. Як віддихнув? Хорошо. Шикарно. Навчився плавати. Ниряють, віддих отличний, погода шикарна стояла. Хоча літо цього року спекою не пестило, натомість щедро топили рясними зливами вулиці Києва та Львова. І природа вказує на те, що прийдешня зима також буде без поступок. Наші предки вірили, якщо горобини вродило багато, це на морозну затяжну зиму. Тож до холодів слід готуватися вже заздалегідь. Володимир Михайлов, Георгій Жиліч, «Факти ICTV».